MP3 плеєри. Вони бувають дуже різні. Від дешевих китайських одноразових до модних брендових. Я давно не бачив брендових, і ось прийшов до мене MP3 плеєр. Хібі, по-моєму, називається. Ніколи такого в руках не тримав. Знаю, що це щось мудре з дикою ціною. Знаю, що в інтернеті про них інформації мізер. Знаю, що комплектуючих фактично до них немає. Як і немає жодних інструкцій. Він доволі сучасний, має два балансних виходи і має 3,5 вихід, звичайний на наушники, ПО, ЛО, що його так обізвали. І має він проблему. Та проблема полягає в тому, що це таке, ага, заблокований. Код хоче, ну, напевно, треба вгадати, хоча коду мені не потрібно поки що. Включити відтворення можна, на навушниках перевірити можна. В чому проблема? Проблема в тому, що не працює один канал, і він постійно бачить підключені навушники. Тобто ось навушників немає, а він бачить, ніби вони підключені. Йой, цілий відроїд. І розбирається він як? Зовсім не зрозуміло. З торців не розбереш, ось тут є якась наклейка, яку теоретично можна віддерти. Лишається або як телефон через відклеювання дисплею, або через задню кришку. Враховуючи, що немає ніяких відео, нічого, ні інструкцій, прийдеться ризикувати. І, звичайно, варто починати з менших ризиків, тому будемо пробувати до нього добратися через зад. Відповідно, треба буде його гріти, підважувати і пробувати. Повезе чи не повезе? Дурна проблема, роз'єм. І ось дорогущий плеєр може перетворитися на груду металолому. І користуватися ним нема як. Друга біда – це те, що навряд чи такий роз'єм вдасться купити. Вже навіть по зовнішньому його вигляду видно, що то щось заказне, а не звичайний серійний роз'єм. Є надія, що там мікротріщина, або, можливо, вдасться сам роз'єм помити, побрити, пропаяти, і воно собі поїде. Давайте пробувати. Ну, ось трохи тепла в нижній підігрів, і ми знаємо, як розбирається Хібі. Задня кришка без проблем зрізається, і ми можемо отримати доступ. Так, воно шкляне, тому треба бути дуже обережним. Знявши, зрізавши задню кришку, ми маємо доступ до внутрішньої структури. Величезний акумулятор, котрий займає, я би сказав, відсотків 30-40 об'єму. Ось є конектори в нижній частині, і туди нам треба добратися. Для того нам треба далі його якось розкрутити. Чи він десь розполовиниться, я не знаю. Можливо, вийметься вся рама. Поки що погано собі уявляю, що тут прикручують ці гвинти. Корпус суцільний. А дисплей виглядає вклеєним. Невже ще треба буде відклеювати дисплей? Акумулятор просто так не зніметься, він приклеєний. Новий сюрприз. Щілини не було помітно. Виявляється, виймається пластикова рама зсередини корпусу. Мене це цілком влаштовує, тому що це відносно безпечна процедура. Давайте ж його виймати, наскільки воно виймається. До речі, ось тут відсутній кусок пластику. І дуже мені цікаво, чи це так з заводу, чи це вже хтось лазив. Хоча по клею судячи, я розбираю його першим. Воно ніби дуже модне і дуже дороге, але на вигляд всередині таке трохи китайське. Так, тут треба акуратно, бо кнопки на рамі. І очевидно, нам потрібно все ж таки позбутися спочатку батареї. З другого боку ось теж є кнопки дві. Не так просто. Добре, гріємо далі, будемо відклеювати батарею. І знову сюрприз в сторону Китайщини. І не тому, що на батареї хатки, а тому, що батарея при спробі відділення відділилася з захисним екраном, до якого вона причіплена. Екран вирізаний частково загнутий. Це для того, щоб кардрідер помістився. А ось і внутрішній світ цієї цяцьки.
Видно Android-частину під додатковим екраном. А ось це фактично кодеки, мабуть, і навіть не знаю керування чим. Ось тут до біди всякого. І навіть видно сліди пайки флюсу. Важко мені сказати, що це таке і для чого. Також видно царапини екрану, от в пази заходило вкріплення, і в пази він по задумці, можливо, мав бути навіть припаяний. Але це не точно. Контролер тачскріну приклеєний до другого екрану з таким от пом'ятим погнутим шлейфом. Типово китайський варіант. Я собі дивлюся, що крім тачскріна ось видно підключення дисплея. І теоретично, якщо повезе, то я, можливо, вийму собі плату і тоді зможу з нею працювати на столі безпосередньо. Верхня кришка, ось вона прикручена, добре, що я не пробував її зішпортувати. Видно, що туди заходить коаксіал і, очевидно, там є антени, Wi-Fi, Bluetooth, чи що воно там може. Плата виглядає не жорстко зафіксованою, тому пробую її вишпортати з алюмінієвого корпусу. Ще якась мить, плата в нас в руках, і ми бачимо сліди вологи. От знизу на шлейфі дисплея, де конектори. От видно плями. Хоча це може і не вода. Ні, це якийсь флюс. По задумці екран таки був припаяний. Так, це ось флюс в місцях припайки екранування. Ось воно, де воно відділилося, де воно не було по факту припаяне. От такі цирки. Значить, це не вода. Добре, злітають насадки. Будемо вважати, що знімаються, а не злітають. От це добре, тому що є шанс, що гнізда типові. Ось зняв одне. Друге теж би мало знятися, на силу не буду. Тепер треба позбутися цього екрану і дивитися, що відбувається з роз'ємами. Дисплей поки що в сторону, щоб не поцарапати, не понищити. Ще трохи сексу з розпайкою екранування. І ось вона наша плата. Що ми тут бачимо? Видно якийсь бруд, то може залишки флюсу також, тільки тут вони виглядають зовсім інакше, від напаювання додаткової плати. Конденсатори в класичному виконанні, як же тут без них. Тантали і ці деталі ми вже бачили. Що ж це таке і для чого воно тут? Поки що не дуже зрозуміло. Їх є 8 штук. Якщо врахувати, що стерво, то є по 4 на канал, тобто 4 виходи. Не знаю. І виходів тут 2 чи 3. Чи це вхід, чи якийсь вихід специфічний, не зрозуміло. Так само на екрануванні на них є тепловідвід. Операційники, а чого їм тоді грітися? Не зрозуміло. Ось два, мабуть, кодики. Є трохи операційних підсилювачів. Ну, а далі це все аналогові кола, без сумніву. Дивно. Добре, це вторинне. Нам же треба розібратися не з тим, з ось тим дуплом. Ось це дупло. Ага, і видно, що воно відірване. Супер. Супер, тільки відірване воно, по-моєму, з м'ясом. Та, видно ось доріжки відірвані. Але ми це під дрібноглядом відновимо. Принаймні, воно ремонтопридатне буде. Ось воно, вирвано з м'язком, так як ви любите. Відновимо, нічого страшного, механічна робота, це якраз для мене, напевно, чи не найлегше. Думати особливо не треба, руки прямі, інструмент, досвід є. Сів з мікроскопом і паяєш. Ніяких тобі прошивок, ніяких тобі дампів процесорів з захистами і прив'язками програмними. Механічна робота. Місце, куди мені прийдеться припаятися, є дико маленьким. Це ось огризок доріжки і резистор. Доріжка відірвана-надірвана. Не знаю, чи п'ятак резистора в порядку. Зараз продзвоню. Але і сам резистор ж не приклеєний, і тільки на другому п'ятаку йде в другий слой. Тобто це дуже делікатне місце. І я не зможу собі дозволити, щоб воно десь відірвалось потім знову. Відповідно, прийдеться мені клеїти роз'єм. Зараз відмию від флюсу. Решта площадки вирвані з м'ясом без пошкодження несучої основи провідника. Відмию і буду клеїти на B7000, тому що він не дуже жорсткий, якраз те, що треба.
Тоді вбаяю, клей собі засохне, зверху між екраном, напевно, теж зроблю якусь прокладку позаду, щоб його не можна було ззаду вирвати, бо перід паяється наскрізно і буде закріплений доволі якісно. Біда взаді. Відповідно, в цю сторону, до гори, якщо тягнути роз'єм, проблеми немає, а якщо донизу, ось слабке місце, як то кажуть, рветься де тонко. До речі, бачите, відсутній конденсатор, він мені в руках відвалився. Це причому не ножки обірвалися, а він так от насопливлений, напаяний на крихкий, безсвинцевий китайський припой, блін. Гніздо приклеєне, припаяне, відновлені дорожки. Екран припаяний, вибрав попередньо зазор між екрануванням і конектором ззаду доволі пружнім, твердим двостороннім скотчем, тобто тепер навантаження буде переноситися на екранування, котре в двох місцях припаяне. Повертаюся до акумулятора і до екрану основної плати. Акумулятор відклеїв, видно, що екран погнутий. Тобто, скоріше за все, було падіння. Ним десь гепнули, і в результаті воно так погнулося і відірвалися пайки. Зараз це все попідрівнюю, тому що на платі є місця, в котрі має заходити екранування. Ось як в мобільних телефонах бачили. Ну і на кінець трохи вам подумати. Ось ці от деталі, я їх опізнав. Маркування 1.0035NK, це є здвоєні біполярні транзистори, N плюс P канал. Ото 8 таких транзисторів стоять тут на виході. Є купа конденсаторів. І єдине, що приходить в голову, що це таки підсилювач низької частоти на них організований. Інших пояснень просто немає. І радіатор для того типу А-клас в плеєрі. Ну, не знаю, не знаю. Круто. Не хочу шукати даташити, які тут ЦАПи стоять. Але рішення цікаве. Тобто це ніби якби, напевно, закос під хай-енд, і це би мало пояснювати його ціну. Так само от модуль основний, видно, що зроблений на основі Qualcomm. Вже як є, оцінюйте необхідність подібного і доцільність самі. Зібрати той портсигар докупи, то теж окремий секс, тому що все розвалюється, розклеюється. Тобто воно не приклеєне, сидить на натягу, відвалюється, зміщується, сумістити треба багато чого, багато де. Особливо складно було шлейф дисплея підключити. Ну, але звалу нема, помаленьку, акуратно то все діло збираю. Ну що ж, той портсигар включився, то можна попробувати подивитися, як він працює, що він вміє. Значок навушників пропав. Залишилось зрозуміти, чи воно працює і що слухає власник. Ой-ой, так. Конфіденційні дані ми не здаємо. Казали, що він десь був напередку. Як ж його слухати? Медіатека, плей. Ви перебували надто довго офлайн, щоб відтворити цей елемент, установити інтернет-з'єднання. О, здрасті. А немає нічого... Альбоми пісні. Пам'яті. Бляха, муха, флешку забув поставити. Встромляємо йому його фляшку назад. Оп. А ну, буде краще чи ні? Підключив. Немає дозволу на цей вміст. На який вміст? Немає дозволу, мать твою, мені музику треба. І ніхрена не можу знайти. Все онлайн, навіть радіо, блін, хоче Wi-Fi, тому що радіо тільки інтернет. Блін, ну невже ні одної пісні нема на диску? І вроді щось на кінець-то знайшов. Ану. Ей, лента, з лентою на бої подавай. Український повстанче бою не відступай. Ей, лента, з лентою на бої подавай. Український повстанче бою не відступай. Працює. І це головне. Тепер можна клеїти задню кришку. Тепер нам залишилося зовсім трошки брудної роботи по переклейці задньої кришки. Відповідно, міняємо скотч, трошки гріємо і все.